Продовжуємо роботу в українському медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Дмитра Гуцуляка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Вітаю всіх. Минулої доби обстановка на лінії зіткнення суттєвих змін не зазнала. Російсько-окупаційні війська продовжували порушувати режим перемир'я. На Луганському напрямку минулої доби противник двічі порушив режим припинення вогню. Перший обстріл наших позицій розпочався о 5 ранку в районі населеного пункту Луганське і тривав протягом години. Російсько-окупаційні війська вели вогонь зі станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Ще один ворожий обстріл після 21-ї години із автоматичного гранатомету та стрілецької зброї зафіксовано нашими військовими в районі села Залізне, колишнє Артемове. На Донецькому напрямку минулої доби противник двічі відкривав вогонь по оборонних позиціях Збройних сил України. Перший обстріл на цьому напрямку відбувся о 9-й годині ранку в районі шахти Бутівка. Протягом 20 хвилин ворог вів вогонь зі стрілецької зброї. Вдруге під ворожим обстрілом з мінометів калібру 82 мм стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів опинилися наші військові в районі Пісків. Усі чотири ворожі обстріли наших оборонних позицій визначено як прицільні. Зазначу, що військовослужбовці Збройних сил України спочатку всеохоплюючого перемир'я, що розпочалося о півночі 5 березня, вогонь у відповідь не відкривали. Під час ворожого обстрілу на Донецькому напрямку один український захисник отримав бойове травмування. Його оперативно доставили до військово-мобільного госпіталю. Стан здоров'я нашого військовослужбовця оцінюється як задовільний. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, окупанти продовжують свою руйнівну діяльність на Донбасі. Внаслідок закриття шахт та зупинки видобування вугілля активізувався процес підйому шахтних вод та затоплення нижніх шахтних горизонтів. Особливо критична ситуація склалася у населеному пункті Горлівка. Водовідведення у шахтах тут не здійснюється давно, оскільки насосне обладнання та кабелі живлення викрадені. У зв'язку з цим вода, яка заповнює нижні горизонти, виштовхує на поверхню метан та інші отруєні гази. Забруднена вода з великою концентрацією солей робить непридатними для пиття більшість джерел та є додатковим фактором забруднення річок та водоймищ. Крім того, збільшилась кількість затоплень підвалів багатоповерхових будинків та приватного сектору. У підвальних приміщеннях фіксується наявність отруйних газів. Загалом стан екологічної ситуації на тимчасово окупованих територіях Сходу України оцінюється як загрозливий, що збільшує кількість складних захворювань серед мирних місцевих мешканців. Разом з тим, більшість цих випадків за вказівкою окупантів приховуються медичними закладами. Офіцери спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін поінформували представників спеціальної моніторингової місії ОБСЄ про чергові обстріли бойовиками окупаційних формувань автотехніки працівників Донецької фільтрувальної станції, що розташовано поблизу населеного пункту Авдіївка. Це вже другий випадок обстрілу за останні дві доби. На щастя, ніхто із співробітників Донецької фільтрувальної станції не постраждав. Враховуючи результати трасологічної оцінки місцевості порушення режиму припинення вогню, українська сторона спільного центру поінформувала представників ОБСЄ про те, що застосування стрілецької зброї з боку Збройних сил України на даній ділянці дороги є абсолютно неможливим. І щодо інших новин. У вівторок, 13 березня, начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко, провів зустріч з першим заступником голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександром Хугом. Генерал армії України Віктор Муженко наголосив, що Україна чітко дотримується власних зобов'язань в рамках виконання мінських домовленостей і дотримання режиму припинення вогню, які були досягнуті під час зустрічі тристоронньої контактної групи.
Ми також чітко підтверджуємо власні зобов'язання в рамках режиму припинення вогню та послідовно їх підтримуємо, зауважив генерал армії України Віктор Моженко. Головнокомандувач Збройних сил України також підтвердив готовність української сторони до продовження конструктивної співпраці зі спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ в Україні та до пошуку шляхів вдосконалення цієї діяльності. В одній із військових частин оперативно-тактичного угруповання «Донецьк» відбувся другий етап змагання на кращий екіпаж фахівця зв'язку. Спеціалісти відповідного фаху змагалися у номінаціях «Кращий фахівець радіозв'язку», «Кращий фахівець радіорелейного та тропосферного зв'язку», «Кращий фахівець телекомунікацій» та «Кращий екіпаж». У змаганнях взяли участь понад два десятки зв'язківців із 7 підрозділів військових частин угруповання. Під час проведення змагань оцінювалась швидкість та якість виконання спеціальних нормативів, зокрема розгортання радіостанцій та телекомунікаційних комплектів, встановлення зв'язку, підключення абонентів та передача даних. Військовослужбовці однієї з бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України передали солодощі для вихованців Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Іскорка», що в місті Авдіївка, від волонтерів Житомирщини. Вихователі центру висловили слова подяки військовим та усім, хто їх підтримує. На завершення зазначу, що сьогодні, 14 березня, у нашій державі відзначається День українського добровольця. У своєму зверненні президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко зазначив, що сьогодні ми вшановуємо патріотів сучасної України, які за покликом серця, усвідомлюючи свій громадянський обов'язок і відповідальність за майбутнє держави, не чекаючи офіційного оголошення мобілізації, стали на захист незалежності України. Саме ви прийняли на себе перший удар російського агресора та відчули на собі підступність і лють ворога, пройшли пекло найважчих боїв за Широкине, Іловайськ, Мар'їнку, Донецький аеропорт. Самопожертвою, мужністю та героїзмом довели усім, що ми нікому не віддамо право вирішувати нашу долю. Він зазначив, що і сьогодні чимало добровольців, набувши безцінного бойового досвіду, продовжують виконувати завдання із відсічі та стримування ворожої навали на сході нашої держави у складі оновленого українського війська. У цей день ми вклоняємося всім героям, які віддали своє життя за збереження територіальної цілісності України та за краще майбутнє своїх дітей у вільній країні. Вічна їм слава! Від імені українського народу глава держави висловив українським добровольцям, чоловікам та жінкам слова шани за високий патріотизм та мужність в обороні рідної землі. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Дякую вам. Панове, чи є запитання? Якщо запитань немає, на цьому будемо завершувати. Дякую.